Відтепер не страшні ні відключення, ні аварійні ситуації. Дубенську міську лікарню обладнали сонячними панелями. Медзаклад обслуговує близько 169 тисяч пацієнтів. У лікарні проводять надскладні операції на серці та мозку. Тож від роботи обладнання, яке потребує великої кількості стабільного електропостачання, залежить життя людей. Сонячна електропідстанція дозволить надавати невідкладну допомогу пацієнтам у критичних ситуаціях та бути впевненими у їхній безпеці. Лікарня розвивається, насичується новим обладнанням, і будь-яке обладнання сучасне працює з електроенергією. Причому якісна електроенергія, стабільна електроенергія – це сама основа для нормальної роботи. В зв'язку з цим енергоспоживання лікарні значно зростає, і такі компенсуючі можливості, які дає наша сонячна електростанція, це досить позитивний фактор. Об'єми, може, комусь здаються невеликі, але базове споживання в денний час фактично половину покриває. Як розповів міський голова Дубна Василь Антонюк, робота станції дозволить зменшити витрати на електрику із загальної мережі. Економія становитиме близько 155 тисяч гривень у рік. Щодо економії, вона по великому рахунку для міста в цілому незначна, але для самої лікарні вона вагома. Сьогодні зекономити навіть в рік 154 тисячі гривень – це теж для міста гроші, тому що фактично ми сьогодні активно робимо модернізацію самої лікарні, то нам кожна копійка дорога. Ми справді робимо гарні речі, ми готуємося відкрити нові відділення, їх модернізувати і так далі. Тому для нас це великі гроші. Проєкт втілила громадська організація «Екоклуб». Його загальна вартість – майже 1,5 мільйона гривень. Більшу частину коштів отримали від посольства Федеративної Республіки Німеччина. Решту виділили із бюджету громади. Ми бачили минулої осені, наскільки критична була ситуація з інфраструктурою. Нашу енергетичну інфраструктуру постійно бомбили, і ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури, це лікарні і водоканали. Проект фінансований спільно посольством Німеччини в Україні, а також Дубенською міською радою і громадською організацією «Екоклуб». Сумарна вартість проекту склала 1 мільйон 470 тисяч гривень, це якщо говорити конкретно про станцію. Як розповідає Дмитро Сакалюк, один день роботи сонячної станції фактично покриває місячне споживання електроенергії щонайменше 5 квартир. Якщо говорити у розрізі споживання лікарні, це 30% від необхідної кількості. Це інвертор, власне, це, якщо можна сказати, мозок нашої станції. Ось щитовий кабель, тобто силовий, який приходить з даху, вся електрика, вироблена на сонячній станції, на даху приходить сюди і перетворюється в звичну електрику, яку можна споживати там телефоном, будь-яким електроприводом. Після цього вона транспортується в нашу електрощитову і поширюється по звичній електромережі нашої лікарні. Тут також встановлений Wi-Fi модуль, тобто можна в будь-який момент часу, будь-яку секунду подивитися, по-перше, скільки виробляється електроенергії, подивитися всю історію. Для прикладу, я буквально перед нашим ефіром подивився, за останніх 5 днів дана сонячна станція виробила 1300 кВт. Для розуміння, одна квартира в місяць середня споживає близько 300 кВт. У межах проєкту «Сонячна допомога Україні» «Екоклуб» допомагає громадам встановлювати сонячні електростанції для потреб лікарень та водоканалів. Зокрема, цього місяця до запуску готуються станції для медзакладів у Сумах та Житомирі. Подібний проєкт нині впроваджують і у Рівному, тож зовсім скоро міська стоматполіклініка також отримає сонячні панелі. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.